Понеділок починається із заяви мера. Після страйку перевізники вивели свій транспорт на маршрути міста, але з деякими з них доведеться розпрощатися. Сьогодні перша, як кажуть, перша ластівка є. Сьогодні документи вже подані. Вони подані в суботу ще вранці. Стосовно розірвання договірних відносин з товариством «Суми Пастранс» у зв'язку з невиконанням умов договору, який заключений був на проведення пасажирних перевезень в місті Суми з міським виконкомом. Як буде відбуватися судові ці справи, ми будемо повідомляти. Я думаю, що всі інші мають зробити висновки. Олександр Лисенко зазначив, що на випадок нових страйків ведуться переговори із перевізниками з інших районів області, які готові працювати за тарифом 2 гривні. Щоправда, поки результату вони не дали. Згодом перевізники, робоча група з визначення тарифу і посадовці збираються за круглим столом. Журналістам зась. На тебе ложиться аренда, зарплата, запчасти, налоги, все. Зачем преса нужна? Зачем преса нужна? І хоч саму розмову зафіксувати не вдалося, результати зустрічі коментують всі сторони конфлікту. Першою виносить своє рішення спеціально створена робоча група. Проїзд ціною в 2 гривні вважають справедливим, а розрахунки, наведені перевізниками, необґрунтованими. Анализ исходных данных по нескольким маршрутам с поправкой на возможную погрешность показывает, что действующий тариф соответствует действительности по состоянию на текущий момент. Перевізники таку думку не поділяють, рішення робочої групи вважають некомпетентним. Свої розрахунки називають виправданими, а подорожчання – логічним. К нам ніхто не прислушується, а к вашому рішенню прислушується власть. І коли ви виносите рішення, ви повинні прекрасно розуміти, что вы несете ответственность за это решение, а с голоса принять то, что вы здесь написали, расходы составляют, примеры, так вам сегодня предложили, вы говорите, что действительно расходы сумасшедшие. Расходы, вы представьте, выросли цены больше, чем в 2,5 раза. І робоча група, і мерія підвищення тарифу допускають, але за однієї умови – ціна має бути обґрунтованою. Аби вирахувати реальну вартість, готові співпрацювати у тристоронньому форматі. Сьогодні треба йти на те, щоб формувати прозорий тариф. Якщо він буде 3, 4, 5, я готовий, готовий це заявляти. Вже у п'ятницю на позачерговому засіданні виконкому повертається до питання збільшення тарифу на проїзд у маршрутках. Перевізники розробили нові пропозиції. Тариф 3 гривні у вихідні і 2 гривні 50 копійок у будні. Окрім того, передбачається проїзд за ціною 1 гривня дітям до 10 років, 2 пільгових місця для пенсіонерів та інвалідів, а також так звані соціальні маршрутки. Перевізники розглядали питання про те, щоб залишити на кожному маршруті, в залежності від кількості машин, соціальну машину, так називаємо, тобто ціна, яка не змінюється, ця машина буде курсувати десь приблизно раз в півгодини. Тобто, скажімо так, пропозиції були до 10 машин залишити одну машину, свише 10 машин залишити дві машини. Тобто ціна 2 гривні. Члени виконкому говорять, про тариф 3 гривні не йдеться. Максимум 2,50. Серед умов – ремонт маршруток до березня наступного року, обов'язковий облік виданих квитків, щомісячна звітність перевізників перед відділом логістики та зв'язку і 20% рухомого складу на перевезення соціально вразливих верств населення. Ми пропонуємо вартість одного пасажироперевезення, крім маршрутів 8, 51 та 53, це в додатку 1, там де написано, 2,50. Далі, другим пунктом в цьому додатку, вартість одного пасажироперевезення в будні дні, крім маршрутів 8, 51 та 53, для соціально вразливих верств населення – 2 гривні. Додаток 2. Там, де вартість одного пасажироперевезення – це піщане. По зворотному напрямку по місту Суми – 2,50. По піщаному – 3,50. І другий пункт, там, де було 3 гривні – вартість одного пасажироперевезення учнів перших 11 класів – 2 гривні. Виконком вирішив голосувати за пропозиції перевізників у вигляді змін до вже існуючого рішення про тариф. Свої голоси за віддали 7 із 9 членів виконкому, у тому числі міський голова та його заступники. Утрималися Дмитро Лантушенка та Максим Галицький. Іван Бортнік пояснює, прийняв таке рішення після консультацій з правоохоронцями та силовиками, аби зняти соціальну напругу у місті. Розхитують ситуацію не тільки
скажімо так, екс-працівники міської ради, не тільки перевізники розхитують, деякі, а ще сьогодні в цю соціальну напругу втручаються всякі люди з сепаратистськими наклонностями і бажаннями. І тому ми сьогодні, чому я голосую? По-перше, я голосую для того, щоб зупинити ці розхитування ситуації. Але робоча група буде працювати, і ми доведемо реальний тариф, який він буде. Новий тариф 2 гривні 50 копійок вступить у силу після підписання додаткових угод. Дмитро Сімоненко, Наталка Лисенко, Сергій Матенко, Віталій Вірченко, Руслан Павлов, АТВ.